я Оксана Гнатишин, і це програма, яка має назву «Зарьков Колаб представляє». Сьогодні клуб «Зарьков» представляє найпопулярнішу тему зими – День Святого Валентина. Гріх таке сердечне свято не відсвяткувати декілька днів поспіль, що Зарьков успішно і зробив. 14 лютого усі молоді парочки, ще душею кровити ті, хто ще не знайшов другої половинки, усі навідались у Зарьков. Сьогодні більш молодіжна публіка, дуже багато людей, і ну, можете в залі подивитись, там тіло до тіла дуже плотно, і, як казав Жванецький, одно неловке движення – то вже отець. День ділились своїми враженнями, що для кожного є День Святого Валентина. Як подарок в житті, щоб, може, шанс познайомитися з дівчиною, таке-сяке, навіть не знаю. Ну, мені здається, що той є святий день, і ним треба користуватися наповну, тому що ти його втратиш, чекати рік не хочеться. Ой, для мене День Святого Валентина – це щось таке неймовірне, це щось таке захопливе. Цей день дуже потрібен для людей, які дійсно друг друга кохають. Коли люди мають якусь змогу більше показати, як вони один одного кохають, не знаю, якось проявити свої почуття набагато більше, ніж будь-які дні прості. Ділились роздумами на тему кохання. Це є внутрішній стан людини, який тяне, і словами воно не передається. Що для мене кохання? Кохання – це коли дві душі одна об одну. Це ти щось таке знаєш, що от ти ростеш, ти з ним живеш, і тут бачиш, що в тебе є щось твоє, і ти за то хапаєшся, знаєш, і от живеш з тим, що ти бачиш, що це є супер, це є класно. Ну, це формула замішана на гормонах, на почуттях, на емоціях. Кохання – це є повна віддача людині, любові, там, поважання, ну, все саме найкраще. Людина це от кохана, от, як сам собою. Кохання – це така штука, ну, вона не просто на словах, вона на ділі, на почуттях, на всьому такому. Щоб знайти справжнє кохання, ну, справжнє кохання на дорозі не валяється, але деколи можна і на дорозі знайти. Розповідали про подарунки, хто які отримував і кого що вразило. Знаю, пісню мені написали. Та серце, таке велике подушка, таке м'яке, ти розумієш, ти не прикусаєшся, і ти думаєш, ох, от воно. Ні, ну квіти і поцілунок в щічку. Це був гарний букет квітів. Що можна дарувати? Тільки квіти. Ну, саме оригінальний був подарунок – це серце шоколадне. Колись дуже старався над одним відео, от дівчині робив. Напевно, тижнів три до Дня Валентина. Це був такий міні-кліп із нашими якби, фотографіями. Я вам скажу, за 3 роки цих подарунків було дуже багато відносно в моїх стосунках. Іменно, щоб якийсь запам'ятався, не знаю, моя дівчина відреагувала на кожен подарунок, навіть на банальну квіточку, дуже позитивно. Зарьков Колаб представляє. І про подарунки, які не дуже припали до душі. Нічого не дарував, вона кривилась. Я подарував їй набір ексклюзивних склянок в формі черепів. Потім подарував ексклюзивні духи з жіночими феромонами. Квіти подарую завтра, не встиг. І гламурну грілочку рожевого кольору, щоб не замерзати, коли мене нема вдома. Напевно, єдиний нюанс, який мені не сподобався, це коли мене раптом не буде поряд. Дарувала половинку серця золотого, а він її загубив, це було саме обідно. Ну, розумієте, речі, щоб сказати як про подарунки, що якісь речі, це все є речі. А коли ти чекаєш у цієї людини якийсь подарунок, може бути люба дрібничка і ти вже задоволений. Навіть робив спробу уявити, як має виглядати справжнє освідчення в коханні. Це щось таке неймовірне, це щось таке
захопливе, таке все, знаєш, таке от... От я тебе кохаю, я тебе люблю, я тебе обожнюю, я тобі віддам все, тільки будь зі мною. Я думаю, це би була Пальма де Майорка, ніч на берегу моря, романтика. Думаю, щось в такому плані. Це має бути на березі моря або океану, це має бути пелісток роз дуже багато і головне, щоб він був. Ну, а все решта, що буде, то буде. Чесно, я ще такого собі не уявляла, не знаю. Ми знайшли в коханні не лише плюси, а й мінуси. Таке теж буває. Біль. Да, кохання, кохання дуже часто приносить біль просто. Кохання – це завжди страждання, але я думаю, це приємне відчуття, якщо воно закінчується позитивно. А переживання, якщо вони йдуть з добрими, теплими почуттями, вони завжди приємні будуть, в будь-якому випадку. А на мій погляд, кохання – це любов до нестями, це самопожертвування собою. Але кохання і, скажімо, спільне життя вимагає дуже гарного компромісу між двома людьми. Це саме головне – взаєпорозуміння і компроміс. Та то дурні витрати. Я хочу твої розкази, а любви. Я по мегаполісу ловлю ноти R&B. Все, що раніше написала, розорви. Kill me, kill me. Краймбері – виконавець із Москви, яка навідала сюди у Саньков для того, щоб привітати усіх наших закоханих. Я одразу вирішила приїхати, я дуже люблю Україну і завжди хотіла побувати во Львові. Знаємо, що це є з України. Да. Звідки там можна? Я з Кривого Рога. Ніжно, не ніжно, але любим. Ніжно, не ніжно. Я просто завжди, вот, не знаю, вхожу в слово просто, я завжди настояща на сцені. Я завжди даю тільки свої настоящі емоції, ніколи не наігрываю, ніколи не репетирую тексти. Я ніколи, у мене немає ніякої заготовки сценарію, по которому я виступаю. Я то, що чувствую, то і делаю на сцені. Взрывай аэропорт и останавливай время, не веря. Просто сходи с ума, ни о чем не жалея. Давай все отменим, проверим, смогу ли я без тебя. Музыку мне пишут разные битмейкеры, но опять-таки по моему направлению. Тексты я пишу сама, бэк-вокал прописываю тоже сама. Зізнаватись в коханні. Ще зізнавались в коханні клубу Санько. Все якось по-особливому, не так, як всі, з душею, щиро. То було в клубі. Він прийшов п'яний. Неправда. Не здав екзамен. То правда. Прийшов і казав, ну ти розумієш, ну цей, ну ти розумієш. Вона зрозуміла, я їй дав колечко. І все, і так все вийшло. Вітаємо всіх на Валентина, кохати і бути коханими. О, дуже класно. Прикольно. Тут дуже класно, музику крутять, все класно тут. Атмосфера. Цікаво, інтересно. Класний клуб, best, супер. Дуже крутий клуб, дуже специфічний. Його, напевно, заключається в тому, що тут особливі люди збираються. Я перший раз тут в клубі, але мені вже подобається. Чудовий клуб взагалі. Клуб Санков – це надзвичайний клуб. Просто мега-клуб, він найкращий. Люди сюди приходять, тому що тут надзвичайна музика. Всім дуже подобається. Санков Клаб Форевер – дуже гарний, стильний клуб в нашому місті. Любов як хвороба. Чим більше її боїшся, тим більша вирогідність підхопити. Наша телекомпанія НТА також заразилась лихоманкою кохання. Учасник нашої знімальної групи Ігор Кобрин наважився приселюдно зробити пропозицію своїй коханій Олі на сцені клубу «Санько».
Чесно, я ще такого собі не уявляла, не знаю. Проявити свої почуття набагато більше, ніж будь-які дні прості. Продовжується на другий вечір, точніше ніч. Публіка збирається і запалюватиме наповну. Коли залишається ще декілька днів, напевне, до повноцінної залежності від чоловіка, так? Залишається буквально ще пару днів. Тільки коли весілля? Можу навіть показати. Покажи. Берете мене до своєї компанії? Звичайно, що беремо. Що у вас тут сьогодні? Що святкуємо з такими гарними? Народження! Моє! Я тебе вітаю! Як? Хто тобі таку красу подарував? Хлопець. Коханий, так? Коханий. Коханий, я так розумію, тобі сьогодні повезло, ти в оточенні коханої і ще прекрасних її подруг. Повезло, дуже повезло. І скажи чесно, як ти себе комфортно почуваєш, коли маса... Я вже привик. Ти вже звик. Ти в оточенні, дівчата. Ти підкріплення сьогодні чекаєш, там, друзі свої? Напевно, що ні. Тобі і так добре. Думаю, що так. Зарьковколаб представляє. Не соромтесь своїх почуттів та бажань. Іншого життя для них все одно не буде. Це слова невідомого поета, а популярного MC, якого всі знають під брендом Рибік. Він виступає на кращих танцполах країни. Сьогодні він у клубі Саньков. Респект за те, що таких людей, як MC Рибік, приїжджають сюди і нас буде дуже радувати. Несподівано, весело, толерантно, охоронець відмовився бухати з нами. Це означає, що менеджмент поставлений на хорошому рівні. За це респект. Сьогодні ви прийшли шукати собі тут кавалерів, відпочивати своїми кавалерами, чи, можливо, хочете заарканити MC Рибіка, якого всі дівчата дуже полюбляють? Хочемо в першу чергу ознайомитись з ним, побачити, як він насправді виступає, тому що насправді MC Рибік, він дуже знаменитий в нас в Україні, дуже популярний MC, з якого дуже багато MC, я знаю, що беруть приклад. Тому хочеться подивитися просто, як він вміє заводити народ і познайомитись з ними і поаплодувати йому. Наша увага повністю сьогодні до MC Рибіка, неодноразово була на його виступах. Прийшли ужратися, знайти прекрасних баришень і уїхати з ним собі домой. Ми вже одну знайшли. Парень, виключай камеру. Виключай камеру. Виключай камеру. Так, і наступне питання. MC Рибік сьогодні, знаєш про такого? Так, звісно. MC Рибік – це взагалі звізда, ну, я вважаю, що це постсовєтського пространства в плані MC. Ну, його можна слухати завжди. Коли хреново настроєння, послухав Рибіка, випив 3 по 50, ну і опять же таки, знайшов баришню, і опять же таки, виключай камеру. Везде на западі України, любая девушка хороша,
если без мужа и без малыша. Тени плюс 30, девочки тают. Ты меня любишь? Ты святая. Подальше бы спрятать курортные фото. Ты меня любишь? Ты — это что-то. Глаза горят, в них столько бензина. Ты меня любишь? Зарьков Клаб представляет. Саша, здається, публіка просто на ура сприймає. На ура сприймає людину, яку прийшли послухати, на неї дивляться, не можуть відірвати своїх очей. До речі, він зробив перерву, нарешті підійшов до нас. Підходить до нас, так. Ти прийшов рекламувати зразу свою книгу. Мені потрібно повищати продажі. Давай, рекламуй. До речі, я мушу це сказати, до мене маса людей підійшли і кажуть, ти будеш спілкуватись з Рибіком, скажи, де можна купити його книжку. Мою книжку можна купити у мене на сайті rybik.com, направляється в будь-який уголок Львова і Запада України. Крім того, ще цікавляться, як можна отримати автограф. Я думаю, що якщо ви закажете книгу, я підпишу і моя дівчинка відправить вам її по пошті. Я знаю, що сьогодні за тобою, Саша заїжджав так трішечки, ти мав бути раніше, але Саша за тобою заїхав і це сталося трішки пізніше, ти сюди прибув, всі тебе зачекались просто. Чому так? Ну, якщо чесно, ми смачненько поїли в центрі міста, ну, але приїхали вчасно, це все по графіку було. Там якийсь мальчик обдубашений танцює по сцені, він кричить «Казантип, Казантип». Вероятно, він ще там, да, я думаю. Ну, я думаю, він создає настроєння, лише б він, звісно, своїми змахами нікого там не вбив, тому що він дуже активний. Скажи мені, ти звідки прибув? Сьогодні ти у Львові, вчора ти був де? Вчора в Києві, завтра в Донецьку, післязавтра в Лондоні. Не важко? Важко. Що ти з тим робиш? Як ти з тим борешся? Питаюсь уснути, сон, звісно ж, і вітамін С. Десь так в переривах, там, в переїздах, ти спиш на сидінні авто? Чи... Так, де-нибудь мулатка сидить красиво з п'ятим бюстом. Я так оп, занирнув, уснув немножко, покемарив. Скажи, таке питання мене цікавить. Ти в нас повністю реалізований в сфері MC діяльності і в сфері редакторської, шеф-редакторської в журналі «Максим». Що тобі більше все-таки до душі? Я думаю, що щось є таке. Що да, я великий фанат ядерної фізики, але, к сожалению, поки нет можливості себе реалізувати так же талантливо, як в тих двох поміненних сферах. Саш, я думаю, ти знаєш його більше. Наскільки він відсотків правдивої інформації подає, наскільки такої жартівливої? Людина настільки швидко, по-русски, якщо перейти, парирує всі якісь колкості або підколки, або там бажання зробити комплімент, очень все так швидко і оперативно. Питання до тебе. Знаєш, для зміни іміджу, там різноманітні варіації бувають. Одяг у мене. Я пробувала одягати в нічному клубі сонячні окуляри, я нічого не бачу. Ти бачиш? Я теж мало що бачу, але мені так потрібно, тому що часто ж приходять люди злі в клуб, вони можуть пожелати тобі зла, порчі, або плоскостопія. Це дуже все мені не потрібно, ви знаєте. Да. Я так зашорюваюсь. Но когда, допустим, я пытаюсь сказать, что я без наркотиков, я так снимаю, показываю свои зрачки там, или, например, их отсутствие. Вот. Ну, то есть, это просто защита. Кажуть, что ты выступаешь в основном, там, твои улюбленные формы одежды, это шлепки обовязково. Где твои шлепки? Это обман, потому что я в шлепках только хожу. Поскольку это выступление, я одеваюсь во все яркое. В Adidas. Вот. Я посол Adidas, меня одевают бесплатно. И Потап, кстати, который сейчас под псевдонимом Аркадия Лайкина выступает, он все время жалуется, что я первым одеваю те костюмы, которые он потом использует в клипах. И он говорит, ты скотина, зачем ты так делаешь? Почему ты первым берешь эти вещи? Я говорю, ну, кто же должен быть первым? У тебя гонорары номер один, у меня костюмы номер один. Саш, до тебе питання. Запросимо ще Рибіка у Львіву в клуб Саньков? Ну... Тихо, сейчас к тебе будет вопрос. Я сильно громко подумал. Я старался это делать тише, но ты услышал. Нет, конечно, нам интересно работать. То есть мы видим зал, как работает Рыбик, как реагирует зал. Все обалденно, классно. Вот, я думаю, что наши встречи будут систематические. Я и в гости приглашаю, и думаю, что не только Львов посетит с рабочим визитом, с деловым, но и... Теперь скажи ты в Львове наведаешься еще?
Да, я бы хотел, потому что у меня здесь была медсестра одна, она Моршине меня мыла душем Шарко, и потом она уволилась и уехала жить во Львов. Я бы очень хотел ее найти, единственное, что я только помню, как она визуально выглядит. Я не очень помню фамилию, Оля зовут. Оля у нее была троечка. Привет, можешь передать. Оля, у тебя был потрясающий третий размер груди, ты работала в Моршине, и было бы неплохо увидеться здесь. Я бы внес тебя в список. Так бы я написал: Ольга Моршин, третій розмір. Я думаю, прийшло пол Львова безплатно. Я думаю, наступного разу, коли в Санькові буде МС Рибі, Коля буде тут, так? Я дуже на це сподіваюсь. Давай, якщо ти вже прийшов з книгою, рекламуй поповній свою книгу. Що цікавого там можна знайти? Це 454 страниці інтерв'ю з тими, кого знаю не тільки я, але й знаєте ви. От Ірини Білик до Гаріка Мартіросяна, от Івана Урганта до Нагана, от Пака Рабана до Міхея, царство йому небесне. Ну, такая книга, которую можно... Многие же, вот Андрей Данилко, да? Многие же люди тупят, и они кроме там ВКонтакте, статуса, ничего в жизни не читают. А эту книгу можно читать с любой страницы. Вот Василий Верестюк, Саша ходит с ним в один зал. Вот. И с любой страницы читаешь, потому что любое интервью длится там 2-3 от силы. Там, неинтересен Верестюк, приступил там к Павлу Воле. Неинтересен Павел Воля к Пол Ван Дайку. И так далее. Я задоволений і спілкуванням, я познайомився, дуже цікава, ерудована людина, приємно спілкуватись, цікава книга, напевно, обов'язково прочитаю. Вот. Дальше працює Рибік, далі всі задоволені, все класно. Але найближчим часом щось таке ексклюзивненьке для любителів Санькова? Ну, я думаю, Влад Яма дасть 16 березня дуже класну програму. Це буде і танцювальна програма, і програма діджейська. Слухай, можливо, ви щось придумаєте таке з мастер-класом пов'язане? Для... З мастер-клас, можливо, буде по сусідству в Грації, в спортивному центрі Грація. Там періодично проходять конкурси бальних танців, так що буде цікаво. Козаю на банані, всі, хто пожелає. Кохання, бажаємо вам до зустрічі на НТА або у клубі «Саньков». Ексклюзивно клуб «Саньков» представив вечірку до Дня наших найкращих, найсміливіших, найцінніших до Дня чоловіків 23 лютого. Мегавечірці у клубі передував парад «Красунь на БТРі». А безпосередньо про вечірку сам Саша Саньков, і ми розкажемо вже наступних програмах. Не пропускайте на НТА.